Фінал Ліги чемпіонів готували заздалегідь. От, наприклад, відомі на увесь світ фанати Ліверпулю не мають зустрічатися з фанами Реалу. І аби уникнути будь-яких інцидентів, одні будуть іти на матч бульваром Шевченка, інші – з протилежної частини міста. Правда, Юля? Так, Юля, і справді, окрім того, поліція, прикордонники, рятувальники та медичні служби вже давно на поготові. Тож, як убезпечать киян і туристів, дивіться далі. Англійські фанати за свій Ліверпуль і в вогонь, і в воду, а головне – в бійку. Мадридці ж відомі своїм іспанським темпераментом. Чого чекати у Києві від цих вболівальників? Як камери спостереження розпізнаватимуть обличчя правопорушників? Та як їх вгамовуватимуть поліцейські? Іспанія. Лютий 2018-го. На вулицях Більбао сотні російських та іспанських фанів. Посеред міста вболівальники перед футбольним матчем іспанського Атлетика та московського Спартака влаштували бійку. А ось в хід вже пішла піротехніка. Розлючених фанів намагаються вгамувати поліцейські. А це вже квітень. Напередодні матчу Ліги чемпіонів фанати Ліверпуля у своєму ж місті атакують автобус з футболістами Манчестер Сіті. Кидають каміння, петарди і пляшки. І, на жаль, це не поодинокі випадки. Такі сутички на футбольних матчах в Англії – радше правило, ніж виняток. Тож до приїзду іноземних гостей у столиці готувалися заздалегідь. Спортивний комплекс «Олімпійський». По периметру паркан – кілька рамок металошукачів. Головну футбольну арену для відвідувачів закрили за 2 тижні до фіналу. Але хто тоді ці чоловіки, які так впевнено йдуть до стадіону? Невже фанати? Виявляється, це звичайні статисти. На них правоохоронці відпрацьовують усі прийоми, аби вгамувати гори вболівальників. Ось поліцейські намагаються приборкати агресивний натовп. За кілька хвилин беруть фанів у кільце. Спрацювали на оцінку добре. Я думаю, що ці мероприятия пройдуть безпечно. Але чи вдасться їм так швидко це зробити під час справжньої сутички? Ще те питання. Адже теорія та практика – різні речі. За усім, що тут відбуватиметься, спостерігатимуть звідси. Це показується, заходять вболівальники на стадіон. Переходимо до локації номер 3. Так, виставляйтесь по локації номер 3. Модернізована система відеоспостереження, встановлена київською владою, одна з головних вимог організаторів для проведення фіналу. Ми маємо забезпечити безпеку фанів, які перебувають у фан-зонах, у місцях їх висадки та безпосередньо біля Олімпійського стадіону. На даний момент ми встановили 124 камери різного типу. Є навіть такі, що можуть розпізнавати обличчя. Камери з розпізнавання облич будуть фіксувати тих фанів, які себе, скажімо так, ведуть не зовсім адекватно. Аби перевірити, як вони працюють, проводимо власний експеримент. Відправляємо фото нашого колеги Богдана у центр обробки даних. Як працює ця система, перевіримо на вокзалі, куди прибуватимуть вболівальники. Тут встановлено 36 камер. Ось Богдан піднімається на ескалаторі. По вокзалу він гуляє не більше 10 хвилин. Цікаво, чи встигли його розпізнати камери? Здравствуйте. Дізнаємось тут. Велике приміщення, на стіні багато екранів. Це і є той самий моніторинговий центр КМДА. Ну, смотрите, практика показує, що, в принципі, стіна може на себе помістити одновременно більше 100 камер.
На робочому столі оператора нічого зайвого, лише три монітори. Прошу перевірити, чи зафіксувала система мого колегу на вокзалі. Я вибираю фото вашого сотрудника, вибираю дату, коли він, предположительно, був на железнодорожному вокзалі. Ставлю процент совпадіння, предположимо, 75%, і задаю поиск, він іще в базі. Ось подивіться на екран, система нам видала 6 різних фотографій чоловіків, які схожі на мого колегу. І зверніть увагу на перший ряд нижнє фото, це і є наш Богдан. А ось оператор показує нам, як працює роботизована камера. Вона здатна побачити об'єкт за 1,5 кілометра. На почтовій площі встановлена роботизована камера, яка може приближати до 1,5 кілометра. У Києві встановлено близько 6 тисяч камер, найбільше їх у центрі міста. Тож, як би ви не ховались, все одно потрапите під пильне око об'єктива. Подібний моніторинговий центр є і у поліцейських. І не лише в офісі, а й навіть на колесах. Цей автомобіль поліцейські показують уперше. Контур 30, зв'язок. Контур на зв'язку. Зазвичай патрульні виїжджають на ньому лише на масові заходи. В автомобілі ми бачимо робоче місце оператора, що керує системою відеоспостереження, він бачить зображення з камер, керує за допомогою пульта. Також встановлено екран, на який виводяться дані камери. Але приборкання фанатів-порушників спокою – це лише півсправи. Як реагувати на погрози терористичного групування ІДІЛ – оце вже набагато складніша задача. Британська газета «The Sun» опублікувала плакати, які з'явилися у закритих групах Telegram. ІДІЛ начебто збирається влаштувати напади в центрі Києва у дні фіналу Ліги чемпіонів. Чи це правда, чи порожні погрози, або ж просто розхитування ситуації? В СБУ це вже назвали інформаційними вкидами. Наші експерти, дослідивши ці повідомлення, встановили, що вони розміщувались з акаунтів, які не мають відношення до самого ІДІЛ. Тому ми вважаємо, що інформаційний вкид був зроблений з єдиною метою – залякати та посіяти паніку серед мешканців та гостей столиці України. Та як би там не було, спецслужби про всяк випадок готуються до різних сценаріїв. Проводяться гласне і негласне оперативне мероприятие, привлекається агентура, яка отрабатывает свой хліб, перевіряються списки тих, хто заявлен для участия, списки фанатів. Особлива увага до приїжджих з нашої північної сусідки. Особливо з Росії, хто заявлен, виявляють і сепаратистів, які участвували в конфлікті на Востокі. Це чисто провокативні дії. Україна вже має досвід забезпечення правопорядку під час міжнародних турнірів. Ігор Тонконог контролював заходи безпеки під час Євро-2012. Тоді все минулося мирно. Навіть якщо произойшло якесь надзвичайне происшествие, да, но при этом обычные обыватели, мирные граждане України не узнають, то это значит заслуга правоохранительных органов і спецслужб. Тож фінал Ліги чемпіонів стане своєрідним тестом на профпридатність усіх правоохоронних структур. Півцарства за квиток на стадіон. Як шахраї обдурюють футбольних фанів. Половина білетів із того, що все дуже багато білетів перепродається. Викриття квиткових ділків. Це стаття у себе по продажі білетів не положених містах. 150 євро – приблизно стільки залишить кожен гість у день фіналу ліги. Помножити на 100-тисячний десант болівальників – отримаємо 15 мільйонів євро. А для багатьох наших співвітчизників – накрутити і заробити. Звична справа. От тільки що телефонував мій друг з Великобританії. Він прилітає на це футбольне свято. Але я хвилюю, що таксисти заломлять захмарні ціни. Правда, Саш? Юля, таксисти першими спробують заробити на довірливих туристах. От уяви, проїзд з аеропорту Бориспіль до центру міста може стартувати від 100 євро. І це далеко не межа. Тому моя тобі порада – забери приятеля сама. Це буде в рази дешевше. Саме так і зроблю. Але ж чому київське таксі може зрівнятися за ціною з нью-йоркським? Та як зароблятимуть на більш пікантних розвагах для футбольних фанатів? Дивіться далі. Приїхати на футбольне свято і не залишитися без останніх штанів. Київське таксі по ціні нью-йоркського. Нам потрібно дістатися до Олімпійського стадіону. 100 євро. Та приховані розваги для футбольних вболівальників.
Ліга чемпіонів – це щонайменше 100 тисяч потенційних клієнтів для повітря. Як тіньовий український бізнес викачуватиме гроші із довірливих британців та іспанців? І хто на цьому добре заробить? Получається, контролюється тими ж бандитами, тільки в полонах. Головні ворота країни – аеропорт Бориспіль. Це основний транспортний вузол, яким скористається більшість гостей фіналу Ліги чемпіонів. І, звісно, це перше місце, де на нічого не підозрюючих туристах спробують добряче заробити, наприклад, таксисти. Як саме, зараз перевіримо. І допоможе нам у цьому фронтмен гурту «Ліки» Дідо. Привіт. Привіт. У мене для тебе сьогодні буде завдання, ти будеш футбольним фанатом. До речі, як ти ставишся до футболу? Ну, як можна не ставитися до футболу? Добре. Дивись, ти сьогодні спробуєш дістатися з Бориспіля до НСК Олімпійський на таксі. Зараз приблизна вартість 250-300 гривень до центру. Так. Ось і подивимось, чи таксисти спробують, так би мовити, підзаробити на іноземці. На. Ти готовий? Добре, готовий. Давай, пішли. За легендою, ми прилетіли на фінал Ліги чемпіонів і зовсім не розуміємо української. We are here in Ukraine, Kyiv, this is Borispol. Не встигаємо підійти до виходу терміналу, як нас помічають таксисти. Нам потрібно дістатися до Олімпійського стадіону. 100 євро. Ми намагаємось знайти машину подешевше. Раптом чуємо зовсім іншу цифру. 60 євро. Давай 60 євро. Ну окей, добре, але ви почекаєте біля стадіону 15 хвилин. Нам потрібно друзів дочекатися. Оце так! Майже 2 тисячі гривень! І це ще не перед день чемпіонату. Ми погоджуємося, аби подивитися, що з цього вийде. Поки їдемо, пробуємо зав'язати розмову із водієм. Ледь добираючи англійські слова, він пояснює, що працює на боса. На легальність такого бізнесу годі й сподіватися. Хлопці, це все мафія. Зараз я працюю на боса. Це моє авто і бензин. Мій бос із суми нашої поїздки забере свою таксу за моє право возити іноземців, паркуватися на стоянці біля аеропорту. Мені перепадає 7-10 євро чистими в залежності від суми поїздки. Та це квіточки. Ягідки будуть у день фіналу. Це для вас виставили ще нормальну ціну. У день фіналу буде 300 євро і більше. Далі більше. Водій пропонує нам послуги обмінного пункту на колесах. Здається, немає нічого такого, чим би цей хлопець не займався. Слухай, а де ми зможемо обміняти наші євро на гривню? Так, я можу обміняти вам. Мій курс десь 30 гривень за євро. Ми приїхали на місце призначення. Час розкривати карти. Програма інсайдер. Чому ви виставили нам таку високу ціну? Ну, тобто я і ставлю ціну, думаю. Ну, у вас є якісь документи, що ви є офіційним перевізником? Нічого немає. Він робить вигляд, що нічого не розуміє і швидко їде геть. Та це лише крапля в морі. Ми знайшли людину, яка розповість те, про що пасажири ніколи не почують навіть від балакучого таксиста. Порти з вокзалу, там своя мафія, і їх мальчики, так сказати, в чорному, особливо в аеропорту Борисполь. Околиця Києва. Нам призначають зустріч подалі від зайвих очей. Показувати його обличчя ми не можемо. Жодних мікрофонів, лише диктофон. Сергій називає себе водієм на годину. Нелегальщики можуть підняти і в 4, і в 5, і в 6. І розумієш, ти зможеш з нього взяти 100 доларів. Він переконаний, навіть якщо таксисти працюють легально, це вас не врятує від захмарних цін у день футбольного чемпіонату. Водителі вже на форумах між собою договорюються, є іскусні можливості піднімати ціну. Тобто ціна підніметься в 4 рази. Та найбільшу накрутку робитимуть саме нелегальні перевізники. В 100 доларів це буде мінімум. У шоколаді будуть ті, хто зможе проїхати туди, де для інших висітиме знак «Проїзд заборонено». Він навіть буде попадати на закриті вулиці, на закриті території. Є два способи – це сослатися на определеного чоловіка, а второй – 50 гривень даєш поліцейському. Козирні місця столичні таксисти вже поділили між собою. Це я можу точно сказати, поділено, це відповідально нелегальні теж вже поділені.
А змагатися є за що. За 3 дні можна сорвати курс. На євро, я знаю точно, ребята за 8 часов подіймали порядка около 7-8 тисяч гривень. Боротьба за клієнта розгориться не на жарт. Зайшов на чужу територію, стережись. Вначале приходит и предупреждает. И если человек дружит с головой, то он действительно уедет. Ось так, на вокзале, не пускай чужих брати клиентів. Тебе разрешили работать, да? Нет. Правоохоронці, за словами таксиста, на це заплющують очі. Менти в курсі, вони своє получають. Подиватимуть столичні дороги і цих дівчат. Довгі ноги, яскраві сукні і підбори. Чим вище, тим краще. Люди приїжджають дійсно відпочити, в тому числі, і отримати сексуальні послуги. Проспект Перемоги – сутінки. Ці дівчата рідко розповідають про себе, а про інтерв'ю годі й мріяти. Але нам вдається вмовити кількох з них на відверту розмову. Ми на дорозі працюємо. Ліга чемпіонів – це джекпот серед дівчат. Іноземці – щедрі клієнти. 300-400 доларів за ніч. Це величезні гроші для тих, чия такса зазвичай стартує від 500 гривень. Але щоб добре заробити, потрібно домовлятися і не з ким-небудь. За місце платиш 300 гривень за те, що ти стоїш. Вони так і говорять, хочете працювати, то платите за місце. Вони по формі одягнені, вони на міліціонерських машинах їздять. Оце так! Ті, хто мають боротися із нелегальною проституцією, беруть її під свій контроль. Найбільш часто такий бізнес, як проституція, кришується представниками правоохоронних органів. Із самими дівчатами, які не домовилися, розмова коротка. Уже возили нас в ліс, обливали зеленкою і сказали, що раз появитесь, ми будемо стрігти. У світі проституції все нелегально, а тому правила тут не писані.